Четвертий день робочого тижня майже минув. Ми готові підбити інформаційну риску четверга. Тож про головні новини станом на 25 травня. Далі у випуску. Вітаю вас. Ухвалені рішення. Сесія Закарпатської обласної ради. Бурхливе засідання. Позачергова сесія Полянської ОТГ. Скорочення стоматологів. Прийняті рішення на профспілковому комітеті Мукачівської ЦРЛ. Безжальна погода. Наслідки зливи на Тячівщині. Минув рік. Чи відшкодували жителям Виноградівщини збитки після градобою? Якість робіт. Капітальний ремонт траси Мукачево-Рогатин. Колективна толока. Показове і результативне прибирання у хості. Новим генеральним консулом Словацької республіки в місті Ужгород став Мирослав Мойжит, а Володимира Колєснікова призначили заступником голови Закарпатської ОДА. Про це розповів голова облради Михайло Рівіс на черговій сесії обласної ради, після чого депутати перейшли до розгляду проєктів рішень. Які зміни ухвалили на засіданні, дивіться у сюжеті. Розпочали сесію з хвилини мовчання. На сході продовжують гинути закарпатські бійці. Зокрема, у міжсесійний період закарпатці поховали 24-річного військового з Виноградівщини Віктора Афанасьєва. Дякую, прошу сідати. Далі обласні обранці ухвалили порядок денний. З місця прозвучали закарпатські звернення. Надати шкільний автобус, тому що село досить велике, і діти добираються більше 3 кілометрів. Ви знаєте, закон про загальну середню освіту, а в них шкільного автобуса немає. Вулиця Перемога, село Добре. Це в напрямку вуз село Липче. У Доброму катастрофа, просто проїхати не можна до Лишенського перевалу. Депутати вирішили звернутися до СБУ з приводу розпалювання у ЗМІ питання сепаратизму в області. Зокрема, говорили про ситуацію з нацменшинами у Берегівському та Виноградівському районах, про виготовлення та розповсюдження плакатів провокативного характеру. Очільник СБУ області прокоментував питання на сесії. Були затримані відповідні виконавці цього сценарію. Це не місцеві мешканці, це приїжджі люди. Бутафорі, які вони поставили, вони поставили за ніч. Проголосували про хід виконання регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, створення та впровадження містобудівельного кадастру області, про хід виконання програми зайнятості населення. Говорили депутати і про міжнародний аеропорт Ужгород. Рішення і аеропорту, і літаки рейсові держави України сідають в аеропорт Ужгород. Це реально? А що про що ми говоримо? Украрух не приймає це рішення. Це внутрі держави. Зокрема, обговорили вперте ігнорування аерорухом необхідності зміни траєкторії зальоту літаків без застосування міжурядової угоди. Тож вирішили направити відповідне звернення до структури. Ми майже на кожній сесії приймаємо звернення до Украероруху. Це безпосередньо проведення сертифікації, це Украероруху, це заключення договору із Словаччиною 2012 року. Фактично Украерорух не реагує на цю ситуацію. Таке враження, що йому просто не цікаве життя нашого аеропорту. Ми, як депутати обласної ради, не маємо права це так залишати. Ми продовжуємо фінансувати аеропорт, підтримуємо його в дієздатному становищі. Окрім того, направили звернення до НАЗК уряду, аби ті подали роз'яснення з приводу законодавства щодо конфлікту інтересів. Все, що стосується розвитку підприємницької діяльності і фінансування якихось програм із бюджету області, воно приводить до потенційного конфлікту інтересів. Тому ми звернулися до НАЗК щодо роз'яснення, а також до Кабінету міністрів і до Верховної Ради щодо зміни цих норм у законодавстві. Фактично цим законом блокується можливість діяльності депутата обласної ради і фактично потрібні речі ми не можемо приймати, тому що внаслідок будуть депутати мати протокол про корупцію. Загалом розглянули на засіданні понад 30 питань, а також визначилися з датою наступного засідання сесії, а відбудеться воно аж 27 липня. Бурхлива сесія. Депутати Полянської об'єднаної територіальної громади зібрались на позачергове засідання, аби звернутися до президента. А вони просять главу держави вжити заходи для захисту прав та свобод жителів Полянської ОТГ від протиправних дій певних осіб, які, за їх словами, дестабілізують ситуацію в громаді та заважають їй розвиватись. Мої колеги з подробицями далі.
На позачергову сесію депутати Полянської ОТГ зібралися лише заради одного питання. Непокоїть тутешніх перешкоджання роботі громади та бездіяльність органів вищого рівня і правоохоронців. Щоб захистити свої права, вирішили звернутися навіть до керівництва держави. Ми, представники громадськості, на вимогу наших виборців, змушені вирішити питання стосовно перешкоджань та протистоять роботі служб, які працюють над покращенням благоустрою Полянської громади. Відповідно, вимагаємо прийняти відповідні заходи та звернутися до президента України, Міністерства України з метою зупинення політичних переслідувань на території Полянської об'єднаної територіальної громади. В чому моя помилка? Ви особисто голосували на сесії за затвердження. Не затвердження, до виділення. Так, і виділення коштів. А зараз ви пишете. До виділення. А зараз пишете, що вам невідомо, чому воно там робиться. Питання по дамбі. Ви давайте відповідь. Якщо нема розкрадання бюджетних коштів, давайте, бо я як платник податків. Мене цікавить, куди йдуть кошти. Голова громади зачитав звернення вищеназваних осіб, зокрема, і стосовно будівництва тротуарів, що, за їх словами, встановлювали начебто з порушеннями. Дане будівництво ведеться з порушенням будівельних норм, господарським методом та втручанням зону берегів річки Пінія. З розширенням берегів для влаштування, чим звужує русло річки, також просимо надати підтвердження, чи погоджувався вище вказаний проект в управлінні водного господарства. Проект погоджений обласним управлінням автомобільних доріг. Є у Полянській сільській раді. Ви його в нас не просили. Ви всім написали, що ведеться з порушенням. Продовжилась сесія взаємними звинуваченнями. Тільки після того, як пішли кримінальні провадження, як були порушені кримінальні справи, тротуар почав будуватися в 17-му році. Ми знаємо, що дорога, це тротуар між Сонячним і Поляною, він один із самих потрібних, тому що у Сонячному знаходиться до 4 тисяч відпочиваючих, в Поляні 2500 жителів. Скільки ми людей маємо, ми подивимося, скільки те. Іде, наприклад, перешкоджання, іде, наприклад, звернення. Добре, най воно йде. Яке перешкоджання? Добре, давайте то вже. Ми всі говоримо, щоб працювати в правовому руслі. Звісно. Якщо в правовому руслі, то ми як депутати ініціювали звернення, тепер будемо ініціювати і далі. І найде воно далі в правовому руслі, а не в якихось правих лівих криках. Так, було багато сказано, що вкрали стільки провадження. Є хоч одне рішення суду, що... Ні. За словами присутніх, одна з головних проблем в тому, що в ситуацію не втручаються органи вищої влади. Бездіяльність, тому що цю об'єднану громаду вже вели так. А чого її вели в бік? Іде якийсь там, допустимо, щось треба зробити. Я погоджуюсь з районною радою, з адміністрацією. Значить, і то все затягається. Так і ніж не помагав, та навіть палиці в колеса хоч не кладуть. І на сьогоднішній день йде така постійна блокада інформаційна. Тобто абсолютно ні на які наради нас не запрошують. Абсолютно ніякої інформації, яка йде із Києва на райони, на область, вони нам не дають. Врешті-решт рішення про звернення до президента винесли на голосування. Його підтримали усі депутати, окрім Івана Кулі, який згодом раптом вирішив змінити своє рішення. Бурхливі обговорення продовжили ще й на вулиці після того, як голова громади оголосив про прийняте на сесії рішення, тутешні його підтримали. Прийняли рішення про звернення до президента України щодо дій даних патріотів. Днями двох молодих дівчат намагалися вивезти за кордон для роботи у борделі. Злочинців затримали у пункті пропуску «Малі Селманці». Переправники – троє українців і один громадянин Словаччини. Дівчата повернулися додому, а чоловіків поліцейські затримали. Ужгородський міськрайонний суд обрав їм запобіжні заходи. Іноземець під вартою із визначенням застави у розмірі 480 тисяч гривень. Аналогічний запобіжний захід суд обрав і одному ужгородцю. Третій підозрюваний буде знаходитися під цілодобовим домашнім арештом із електронним браслетом. Такий ж запобіжний захід зумовлений станом здоров'я затриманого. Четвертий фігурант справи буде під вартою, але матиме право внести заставу у розмірі 352 тисячі гривень. Дівчата ж проходять у справі в якості потерпілих.
На Мукачівщині зіткнулися два легковики. Сталася аварія біля з'їзду з траси Київ-Чоп до селища Чинадієво. За повідомленням Національної поліції, в результаті аварії травмувалися водії обох автомобілів. Попередньо відомо, що жінка-водій ВАЗа не надала перевагу водієві москвича, через що і сталося зіткнення. На місці працювала слідчо-оперативна група. Остаточні причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Профспілковий комітет Мукачівської ЦРЛ продовжив засідання, що розпочалося цього понеділка. Нагадаємо, члени профкому розглядали питання скорочення чисельності та штату працівників стоматологічного відділення, госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології, адміністративно-господарської частини у рамках реформування медзакладу. Та у зв'язку із тим, що не всім працівникам, які підлягають вивільненню, запропонували альтернативу, засідання перенесли на середу 24 травня. Детальніше про рішення прийняті на заході у сюжеті. Продовжив засідання профком о 14-й годині у залі засідань Мукачівської ЦРЛ у кворумі за відсутності двох чоловік. На відміну від попереднього, людей мало. Голова профспілки надав слово очільниці відділу кадрів, яка повідомила присутніх про зміни за цей час. Створити з 26.05.2017 року госпрозрахункове відділення стоматологічного відділення Мукачівської ЦРЛ зі штатною чисельністю 33 штатні одиниці. Очільниця відділу кадрів повідомила, що згідно цього наказу, значна частина людей з госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології була переведена у новостворене госпрозрахункове відділення стоматологічного відділення. За підписом головного лікаря на голову профспілкового комітету надані нові уточнені списки щодо працівників, на рахунок яких ми просимо погодження на звільнення в зв'язку зі скороченням чисельності та штату працівників стоматологічного відділення та госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматологічного відділення. Далі очільниця відділу кадрів зачитала список осіб та їх посад, які підлягають звільненню у зв'язку із скороченням, а це 13 чоловік. Оскільки ніяких питань у членів профспілкового комітету не виникло, голова профспілки поставив питання на голосування. Поступило подання сьогоднішнім числом головного лікаря на дачу згоди щодо скорочених відповідних працівників. Голосуємо. Члени профкому, прошу проголосувати. Проти. На цьому засідання профкому закінчилося. Тривало воно не більше 10 хвилин. Все. Всім дякую. Дякую. Наразі не зрозуміло, чи проголосували члени профкому за всіх, хто підлягає звільненню у зв'язку із скороченням, чи лише за тих, хто відмовився від альтернативного місця роботи. Адже, за словами начальника відділу кадрів, кілька людей ще не дали згоду, бо не визначилися. Та й на попередньому засіданні юрист пояснював, що працівникам пропонуватимуть інше місце працевлаштування в межах лікарні до 29 травня, а засідання відбулося 24 травня. Головування посади, як ми знаємо, відповідно до кодексу законів про працю, можливе з дати попередження до дати звільнення. Дату звільнення в робочий день. Тобто, якщо беремо 29 травня, можливе навіть 29 травня пропонування посади. Це законно. З цими питаннями звернулися до голови профспілки. Але він каже, це не до нього, а до начальника відділу кадрів. Адресуємо питання очільниці відділу кадрів. Але і вона від коментарів відмовилася. Мовляв, поспішає, багато справ на роботі. Тож наразі залишилися без відповідей. Вчора ми повідомляли про обурення місцевих жителів через срубку лісу в урочищі Зарічне на території лісового фонду Хустського лісництва ДП «Хустське ЛДГ». Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства у відповідь повідомляє, що заготівля деревини дійсно проводиться у санітарно-вибіркових рубках згідно із лісорубним квитком номер 554494 від 28 березня поточного року. Також вони зазначають, що ці рубки включені до плану санітарно-оздоровчих заходів на 2017 рік. Жителі Ужгорода обурені наслідками вчорашньої негоди. Вулиця Кошицька нагадувала стрімку річку. Проїзд під залізницею також вкотре затопило. Варто додати, мільйони бюджетних гривень, витрачених на встановлення і переобладнання насосної станції, яка мала б запобігати затопленню цього проблемного місця, виявилися витраченими неефективно. Плавав вчора і автовокзал. Більше про причини і наслідки підтоплення в Ужгороді – далі у матеріалі.
Раптова аномальна злива вкотре продемонструвала роботу комунальних служб Ужгорода. Впродовж півгодини більшість вулиць обласного центру пішли під воду. Наслідки зливи ужгородці одразу ж показали у соціальних мережах. Особливу увагу приділили вже славнозвісній ділянці під залізничним мостом, що біля вулиці Анкудінова. Тут впродовж 3 тижнів ведуться ремонтні роботи задля унеможливлення підтоплень, а також працюють 2 потужні насоси для відкачки води. Проте води тут стало ще більше, ніж зазвичай. Тому є пояснення, кажуть, в департаменті міського господарства Ужгородської міської ради. Ви зрозумієте, там проводяться будівельні роботи. Зараз люди викладають бруківку. Вода прийшла, просто-напросто затопило. Насосна станція в нас розумна, автоматично відключилася в зв'язку з тим, що будівельні матеріали, тобто та ж мочка, попали в фільтра, вона автоматично відключилася. Головною причиною підтоплень вулиць міста є захаращені зливні каналізації. Директор Ужгородського водоканалу каже, роботи по її очищенню ведуться, однак у цьому напрямку потрібно як фінансове забезпечення, так і технічне. Ми постійно ставимо до відома нашу мерію і особисто мера, що є необхідність проводити роботи або замовляти сторонні організації, або підтримувати комунальні підприємства в плані придбання нової техніки, необхідної для проведення цих робіт. І я бачу певне розуміння, яке, я думаю, буде реалізовано в найближчі терміни. Остання спеціалізована техніка, яка може працювати на колекторах, була передана на підприємство в 2002 році. Дослідити стан каналізаційної мережі ще декілька років тому взялись громадські активісти. Результати дослідження підтвердили, через застарілу мережу, яка впродовж останніх 30 років зазнавала тільки часткової реконструкції, і виникла така ситуація. З такими раптовими потоками води, як цього разу, каналізаційна мережа не може впоратись. Каналізаційна мережа використовується і для відводу стічних вод, дощових, атмосферних опадів, і для відводу централізованого водопостачання. Хоча по вимогам так бути не має. Має бути окремо, бо вона не розрахована просто і на відведення вод споживачів, тому що місто розширюється постійно, і на відведення стічних вод. Тому вона, по суті, пропускна здатність її не відповідає реальним потребам міста Ужгорода. На щастя, для ужгородців раптове підтоплення так само раптово і зникло. Вже під вечір вода зійшла з вулиць міста. Щоправда, під згаданим залізничним мостом все ж воду відкачали комунальні служби. Будівельне сміття забило мережу, по якій відкачується вода, і з цієї причини насоси не спрацювали. Платникам податків Ужгорода так звана ліквідація підтоплень обійшлася 1 100 000 гривень. І це не враховуючи вартість насосів. Чи виправдають себе вкладені кошти, покажуть вже найближчі дощі. Під водою вчора опинилися і кілька вулиць у Виноградові. Всього за кілька хвилин рівень води на вулицях міста сягнув кількох десятків сантиметрів. Інтенсивні опади за лічені хвилини перетворили місто та деякі села району на міні-Венецію, інформує видання «Голос Карпат». В водній пастці опинилися і жителі Берегова. Вчорашня негода призвела до підтоплення вулиці Сечені. Крім того, було підтоплено і кілька маленьких вуличок. Головна причина такого підтоплення – неспроможність каналізаційних мереж впоратися із таким об'ємом води. Кілька тижнів тому злива наробила чимало біди і на Тячівщині. У присілку Бедевлі повністю розмило автошляхи. Мало того, що асфальтованих доріг у цій частині села немає, ще і ґрунтова вкрита глибокими ямами. Місцеві і досі не можуть оговтатися після сильних дощів і самотужки ліквідовують наслідки. Про ситуацію більше дізнавалася Олександра Балух, вона і продовжить. Руня – це присілок Бедевлі у Тячівському районі. Знаходиться у 5 кілометрах від центру села. Кілька тижнів тому і по ньому вдарила стихійна злива. Найбільша проблема зараз – це розмиті дороги, кажуть люди. Уже кілька тижнів поспіль оговтуються жителі Бедевлі після стихійної зливи. Основна проблема, кажуть люди, це розмиті дороги. Тут не те, що проїхати, пройти навіть складно. Ями просто вражають своєю глибиною. Дороги майже нема. Майже нема вже. От у нас тут внизу йде дорога до церкви, 700 метрів назад сільське кладбище. Якщо людину довезти, наприклад, то я нереально.
Люди бідкаються, раптом комусь стане зле, то ані швидка, ані інші рятувальні служби просто не доїдуть цією дорогою. Ще навіть, не дай Бог, скору, то скору невозможно було визвати, бо тут би чоловік помер, або по своїй дорозі, розумієте? Люди скаржаться, сільська влада на їхню проблему не реагує. Із місцевої річки можна видобути потрібну кількість гравію для того, аби ним засипати дорогу. Однак навіть із цим допомогти не хочуть. Взяти якось подсипати, бо то Бог знає, які гроші не стоять великі. Бо то на маленьке таке розстояння, нас 5 кілометрів різниці завести, то шутись на всю дорогу нещасно. Ми дуже постаралися, самі робили, самі ми наймали людей. Тепер ми наймали. Всі ми платили гроші, щоб ми могли собі зробити дорогу, але ми всю дорогу самі зробити не можемо. Влада не так, може не встигли спрацювати, але людям треба щось створити, такі умови, щоб було краще. Зверталися до голови селищної ради. Він прийшов, подивився, здвигу ніяких. Ніхто нічого не приймає. За коментарем звернулися до сільського голови. Він переконує, проблеми немає. Каже, підприємець погодився відновити дорогу у Руні у борг, бо коштів на вирішення цього питання у бюджеті Бедевлі нема. Так що у нас проблеми нема. Ми возили гравій. Але я приостановився, тому що у нас бухгалтер казали, Іван Михайлович, у нас коштів немає, давайте подумати. Селищ було временна приостановка. Іван Ріжко запевняє, акт обстеження пошкодженої дороги зробили і уже днями на вулиці Руні завезуть довгоочікуваний гравій. Жителі ж присілка не вірять голові. Кажуть, протягом 2 тижнів на проблему ніхто не реагував і зараз це просто слова. Тож залишається тільки сподіватися, що обіцянку сільський голова таки виконає, а місцеві уже найближчим часом зможуть жити комфортніше. Майже рік минув після того, як Виноградівським районом пронісся градобій. Стихія завдала чималої шкоди місцевим. Зокрема, у селі Теково град пошкодив дахи більше, ніж на 450 будинках. Чи відшкодували людям завдані збитки у сюжеті? Градобій, який пронісся Закарпаттям минулого року, чи не найбільшої шкоди завдав жителям села Текова Виноградівського району. Люди досі не можуть оговтатися від лиха. Град зрешетив крівлі на будинках місцевих та на державних установах. Побиті вікна, діряві дахи. На деяких будинках досі не замінили крівлю. Тому добре видно, наскільки сильним був градобій. То взагалі було таке, що хата залишилася взагалі без криші. Та криша була, бо ото такі великі куски і леду падали, що то моментально таке, що взагалі ніч, таке лише і решето було. Велике, таке велике, як гусяче яйце. У нас черепицю було закрито, то все у дребезк розбило, такий великий град був, так що все, стіна. Тоді ми почали робити стіни тут. Ще й плопун попадав. І все збило. Все понищило, все. Град зрешетив покрівлі на 450 будинках місцевих. Із області селянам, які постраждали, виділили по 445 гривень 13 копійок. Із сільського бюджету – 554 гривні 87 копійок. Разом це 1000 гривень на одне домогосподарство. Держава через з районного бюджету виділила на наше село 201 тисячу дали, ми з місцевого бюджету, сільського бюджету додали 250 тисяч гривень. І лише ми достали 1000 гривень із цієї ради. Більш нічого. Та я ми щось якої не знаємо. Шифера це обійшло 60-70 тисяч гривень. Я б була теж з моєї пенсії не могла, як не молоді твій. Моя внучка та й дядь. Селянам, які відносяться до реформаторської релігійної громади, благодійний фонд виділив кошти додатково. Після градобою нам через угорських реформатів допомогла швейцарський благодійний фонд, допоміг, перекрив реформатську фару. Кожній сім'ї, де живуть реформати, які відносяться до нашої реформатської громади, отримали по 5200 гривень. Це 100 будинків у селі Теково. Інші жителі села, які не мали грошей, щоб перекрити дах, взяли кредити. А ось пані Марія і зимувала без крівлі. Я проживаю одна, самотня. Будинок пошкоджений не тільки після градобою. Ну, їжджають ці вантажівки, бачите, вони там, то теж трещини. Так, да. Наробило шкоду на 100%, знесло кришу, повибивало вікна. В зимі я так зимувала, що на мене в кінці января відкрилася криша.
На мене падало дуло, ноги, руки відмерзали у хаті. Отоплюватися я не могла, тому що ну просто воздух топити не можна. Я просила, щоб виділили із області мені комісію, здала всі необхідні документи. У відповідь я отримала 400 гривень. Чоловік та дитина жінки померли. Живе одна, каже, що працювати не може за станом здоров'я. Я пенсію не отримую. Не працездатна ні рука, ні ноги, взагалі я не працездатна. Жінці пропонували роботу, однак вона відмовилася. До лікарів, щоб отримати групу інвалідності, не зверталася. Пішли до неї, зробили акт обстеження. Значить, вона так і сказала, що вона ніякі сезонні роботи виконувати не може. Чому? Бо в неї рука не працює. Доктор каже, ніколи до неї не зверталася ні по якій хворобі. Жінці у першу чергу виділили рубероїд. 200 листів шиферу, які надійшли згодом, розділили між багатодітними родинами. Також отримав шифер учасник АТО. У сільській раді кажуть, у Текові чимало стареньких, одиноких, які живуть на межі бідності. Ми в першу чергу надали, після градобою, надали то, що у нас перше було, що ми могли було дати, то 1000 гривень. Як і всі будинки постраждали. Як тільки поступив рубероїд від Міністерства надзвичайних ситуацій, ми в першу чергу надали рубероїд. А таких одиноких, перестарілих у селі в нас багато. Щодо державних установ, найбільше постраждала школа та сільський клуб. Наразі обидві установи перекрили. Очікуваний ремонт. Найбільш проблемний автошлях Закарпаття. Ділянки дороги Мукачів-Рогатин, що проходить територією краю, нарешті ремонтують. Згідно із кошторисом, на майже 210 кілометрів нового покриття планують витратити до 2 мільярдів гривень. Перші кілометри новенької дороги вже побудували. Це ділянка від села Костелівка і Дорахова. Тож, як буде виглядати новий автошлях, оцінили наші журналісти. Які витрати несуть автовласники через погані дороги, добре знає пан Роман, працівник автосервісу. Кожен день ремонтує по 2-3 автівки. Каже, причини поломки зазвичай дуже схожі. Ну, наприклад, маємо шарову, але вони дуже часто. Це у нас великі ями, машина попадає в яму, елементарно шарова зразу виходить з ладу. Тут амортизатори маємо, так само можна любі дорогі класти, чи дешеві, чи дорогі, пару ям, і амортизатор стоїть 1500, їх 4 в машині. Так само виходять цилінбоки, втулки, стоечки маленькі, там, ну, запчастів дуже багато і всі вони часто виходять з ладу. Роботи у працівників автосервісі вистачає завжди, адже дороги без ям та вибоїн на Закарпатті радше виключення з правила, ніж норма. Однак така ділянка автошляху нещодавно з'явилась на Рахівщині. За якістю дорожнього покриття ця ділянка автошляху Мукачів-Рогатин не поступається європейським дорогам, принаймні так кажуть водії. Ну а якщо не читати вказівні таблички, де написано українською, рухаючись цим шляхом, дійсно можна відчути себе за кордоном. Хоч роботи тут не завершені, попереду ще один шар асфальту, облаштування узбіч, нанесення розмітки, тутешні водії вже не натішаться. Раніше не можна було їхати. І ходової не було. Кожний тиждень. Дорога, як сказати, дорога в ідеальному стані, так як вона нова. У нас дороги всюди погані по Україні. Якщо б були хороші дороги, тут багато би було туризму. Турист, візьмемо цей кусок 17 кілометрів дороги, зразу замітно, як машин багато їздить вже таких на різних номерах, я маю на увазі, заграничних. І нормально буде дорога, буде все нормально. Цей участок дуже погана дорога була раніше, а тепер зробили добре, добра дорога. Ну туди добре би, щоб поробили вище Рахова, горі єдина Ясеня, туди дуже погана дорога. Треба зробити там участки такі погані. В першу чергу ходова в машині ламається. І машина, звісно, ламається від поганих доріг. А то ями були такі, що шарові летять зразу. Чим попаде в яму, об'їхати нема куди, в сторону. По цій дорозі вже можуть їхати такі машини, у яких низька посадка. Ці міномарки. Автовласники кажуть, такої ідеально рівної дороги в районі немає та сподіваються, це лише початок ремонтних робіт. Немає. Ну, Бог поможе, що будуть. Обнадіює і головний дорожник області. Михайло Попович каже, вже готовий кошторис на ремонт ділянки дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю. Оцінена ця робота була приблизно 209 кілометрів до 2 мільярдів. Переможець тендерних процедур дала свою пропозицію за 1 600 000 побудувати 209 кілометрів, в тому числі вся інфраструктура, мости, підпірні стінки, труби,
квети, тротуари, це все входить у цей об'єкт. Лобірували це питання наші депутати, які представляють Закарпатську область Верховної Раді. Це Лунченко Валерій Валерійович, Путівка Василь Васильович. Щоправда, ремонт дороги такої протяжності – це, звісно, питання не одного місяця. Кошти будуть надходити окремими частинами. На сьогоднішній день ще нормативними документами вийшла у нас буквально декілька днів назад, це було десь 16 травня, постанова Кабміну, кредитні кошти на цю дорогу на цей рік виділено 37 мільйонів. Але на сьогоднішній день у цей переможець тендерних процедур вже від Рахова сюди побудував 6 кілометрів і на перевалі 3, то вже біля 9 кілометрів нижнього шару. Як обіцяє підрядник, ця дорога стане на Закарпатті дійсно зразковою. Новіша технологія. Ми спочатку ресантиком холодним укріплюємо основу дороги, а потім тільки кладемо верхні шари, вирівнюючи, а потім верхній шар. І, звичайно, вся інфраструктура, яка біля дороги. Я думаю, що цього року ми плануємо побудувати біля 50 кілометрів. Якщо додатковими нормативними документами уряду будуть додавлені кошти, але підрядчик цей обіцяв, що він має свої обігові кошти. Наразі ж усі автомобілісти з нетерпінням чекають продовження робіт. Тим часом дорожники сподіваються, що фінансування програми буде стабільним. На капітальний ремонт 5 вулиць та перехрестя Мукачева виділили 15 мільйонів. Як повідомляє Мукачевська міська рада, зокрема буде продовжено капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Пряшівської, реконструкція перехресть вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря, Грабовського, реконструкція вулиці Зелена від вулиці Лебедєва до вулиці Мирного, реконструкція вулиці Руська, капремонт вулиць Стара та Римського-Корсакова. Ще 20 мільйонів виділили на поточний ремонт 156 об'єктів дорожнього господарства, вулиць, тротуарів, проїздів, перехресть. Як освоїть виділені кошти, наші журналісти будуть контролювати. Тож, про результати роботи вже незабаром. Днями у Хустці відбулося колективне прибирання. Небайдужі хустяни збирали сміття та облаштовували місця для відпочинку на околицях міста, як у Притисянській долині, так і на берегах річки Ріка. Волонтерську діяльність біля ріки здійснювали у рамках всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну». Тут за чистоту боролися школярі, пластуни, їх наставники, спортсмени, бібліотекарі, депутати і навіть письменники. Серед наших співвітчизників завжди знайдеться той, хто викине сміття на вулицю, жбурне пляшку через вікно автомобіля чи залишить на березі річки недоїдки з уже використаним посудом. Засмічені місця для відпочинку, що поблизу річок на околиці Хуста, не можуть не вражати. Недобросовісні люди, відпочивши, залишають після себе купи сміття. Більше того, вони звозять сюди і різний непотріб. Небайдужі хустяни зібралися сьогодні, аби прибрати околиці річок. Прибирали територію усі гуртом, як дорослі, так і малі. Ми з школярами, з учнями 8-11 класів, беремо участь у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну». Ми пройшли перший етап, зробили на благодійній школі патріотичне графіті, а тепер другий етап заключається, що зробити на благодійність міста. Ну, і це має бути щось актуальне, цікаве, і треба нам було залучити громадськість. Тому ми вирішили прибрати річковий пляж, тому що скоро починається літній сезон, всі хочуть купатися, відпочивати, і думаємо, що в честь цьому місці це буде набагато комфортніше. «Відкривай Україну» – це проект культурного відродження молодого покоління. Хустські школярі беруть в ньому участь. Одного дня до нас в школу прийшли волонтери і запропонували нам взяти участь в проєкті «Відкривай Україну». Нам здалося цікавим допомогти нашому місту, нашій школі, тому ми долучилися до них. Зараз у нас є завдання зробити щось на краще для благодійності міста. Ми вирішили, що тут на пляжі буде саме гарне місце, щоб поприбирати, зробити переодягалки, смітники. Це допоможе нашому місту і місто стане кращим. У рамках проекту і відбулася так звана чиста акція, до якої долучилися учні і інших міських шкіл. Школярів було кілька десятків. Також у прибиранні взяли участь спортсмени з Хустської міської ДЮСШ, юні пластуни та чимало учнів, які займаються у центрі позашкільної освіти. Для пластуна охорона природи, життя в природі – це, можна сказати, одне з таких основних напрямків діяльності. Значить, і боротьба за чистоту – то є наше
одне з головних завдань і бажань, щоб довкілля наше було чисте. Ми постійно беремо участь у таких акціях і минулого року, і цього року вже приймали очисті території замку і на наших річок, узбереж. Так що то наше життєво необхідна річ для нас, для пластуна. Ми зібралися от із волонтерами 6-ї школи, із 3-ї школи волонтерами і участвуємо у акції «Чиста Україна». Юні волонтери залюбки збирали сміття по території. Крім того, за допомогою дорослих вони облаштували волейбольний майданчик, спорудили роздягальну та надвірний туалет, виготовили власноруч та встановили смітники, а також визначили місце для стоянки автомобілів відпочивальників. Перший раз залучилися до такої, можна так сказати, глобальної акції. Нам подобається. І ми думаємо, що треба проводити як раз на сезон, то як мінімум. Ми як брати, що Закарпаття – це легені Європи і України, тому нам потрібно, звісно, убирати цей мусор. У нас, наприклад, в місті Хусті сміттєзвалище одне, і цей мусор вивозяться, просто от викидаються цілими пакетами чисто на берег річки. Тому треба проводити почти раз у тиждень, я би надіявся, щоб проводили такі акції. Результат спільної клопіткої роботи волонтерів на берегах річки Ріка був очевидним того ж дня. На світлинах можемо бачити, як активні хустяни зробили по-домашньому затишним місцевий пляж. Однак буквально за два дні картина кардинально змінилася. Якщо від колективного прибирання щось залишилося, бо відпочивальники не встигли насмітити, то від облаштованих місць для відпочинку нема вже і сліду. Волонтерську діяльність вандали звели на нівець. Виготовлені власноруч стіл із стільцями та смітники поломані, розгромлені вщент новозбудована роздягальня та надвірна вбиральня. На момент приїзду нашої знімальної групи на місце, де орудували вандали, залишилися тільки рештки від туалету. Прикрим залишається той факт, що діти старалися для міста, а чиїсь явно не дитячі розваги ці старання звели до нуля. До слова, вже цієї суботи волонтери знову збиратимуться на пляжі, аби відновити зруйноване. Свято останнього дзвоника у більшості шкіл краю відбудеться вже завтра, 26 травня. Про це під час брифінгу повідомила директор департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА Ганна Собкова. Навчальний рік у 667 навчальних закладах Закарпаття успішно завершує майже 160 тисяч учнів. Із них більше 8,5 тисяч – випускники. Відомо також, що для мукачівських школярів останній дзвоник пролунає 3 червня. Тим часом на Закарпатті у Виноградівському районі з'явилися білі гриби. Перші трофеї тихого полювання опублікував один із користувачів соціальної мережі Facebook. Зазвичай білі гриби на Закарпатті з'являються саме напередодні релігійного свята Вознесіння Христового, яке визначається сьогодні. Саме тому у деяких районах Закарпаття їх називають знесінниками. Тож зараз слід очікувати потепління і варто сподіватися, що після дощу грибів побільшає. У Мукачеві провели парад собак. Понад 60 учасників брали участь у змаганнях. У програмі заходу були показові виступи, клубні заліки, костюмовані виступи та багато іншого. Як все відбувалося, дізнавалися наші журналісти. Було представлено майже 50 порід. Виставка та змагання чотирилапих проходили за ініціативи Мукачівського кінологічного клубу «Замкова стража». Наш клуб собаководи-любітелів «Замкова стража» вона створена у 2016 році. І ми такий головний акцент ставимо на те, щоб ми з'єднали наших любителів чотирилапих, друзів. І ми ставимо акцент на те, щоб ми могли їх дресирувати, обучати і зробити їх якби компактними для общення. Розпочали змагання з реєстрації учасників. Одразу після того всі вишикувались та пройшлися урочистим маршем по міському пляжу, де, власне, і відбулося знайомство з ними. Дехто тут не вперше. Ми тут кожну неділю ходимо, нам розповіли про це і сказали, приходіть, участвуйте. Ми з самого початку просто ходили на тренувальні, дресирували себе. А потім, коли дізналася виставка, наш тренер сказав, що можемо ми піти на карнавал собак по костюму. І ми пішли, вирішили піти. Сьогодні прийшли й ті, хто лише готується до участі у змаганнях наступного року.
Ми не беремо участь, ми лише прийшли подивитися. У програмі свята парад чемпіонів, парад порід, показові виступи від кінологічної служби, де собаки проявляли свої фізичні якості, шукали бомби та заборонені предмети. Проводили також клубні заліки, костюмований конкурс Dog Fashion. Ми хотіли показати, зробили такий общий парад. Якщо ми всі бачили, значить парад порід, зробили парад чемпіонів. У нас дуже багато є собак, які чемпіонами являються і України, і так і Європи. І далі ми хочемо показати таку програму по дресировці, по обученню. Кажуть, що участь могли взяти абсолютно всі охочі, обмежень немає. У нас немає по породистості, у нас люба собака, люба дворняшка, любий улюбленець може виступати і участвувати в нашій програмі, в нашій дресуванні. Учасників цього року набагато більше. Набагато більше учасників, і ми цьому дуже раді, бо іде цей... бачимо той розвиток, що люди хочуть і люблять займатися своїми чотирьохлапими друзями. Переможцям віддали 14 кубків. У конкурсі костюмів глядачі обрали 3 переможців. Найбільше їм сподобались собаки у вбраннях індіанця, пірата та балерини. Нагородили учасників не лише кубками та дипломами, а й смаколиками для собак від спонсорів заходу. На змаганнях ніхто не залишився непоміченим. Це медалька, яку ми виграли на параді за участь. Такі змагання вже стали традиційними, і організатори радіють, що у нашому краї люди все більше уваги приділяють своїм домашнім улюбленцям. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. Побачимося з вами вже завтра, де журналісти розкажуть, зокрема, про таке. Оформлення паспортів – звій програми у Міжгірському відділку міграційної служби. Проект облагородження, реконструкція Тячівського парку, підготовка до свята, родзинки фестивалю «Срібний татуш». На цьому ставимо крапку. Всім хорошого вечора. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!